Внаслідок пожежі в багатоповерхівці на вулиці Семена Палія, 78 в Одесі загинули 82-річна жінка та її 3-річна онука. Обласні ДСНС повідомили, що сигнал про загоряння надійшов о пів на 10 ранку. Через півгодини пожежу на 5-му поверсі на площі 10 квадратних метрів локалізували та ліквідували. Бабуся та дитина загинули до моменту прибуття рятувальників. Пожежники евакуювали 6 чоловік і врятували ще 2, одного за допомогою автодрабини. Двоє дівчаток у віці 6 та 3 років бавилися у дитячій кімнаті, де саме і сталося займання. У цей час їх 82-річна бабуся, на яку мати дівчаток залишила дітей, пішовши на роботу, перебувала у іншому приміщенні. Коли спалахнуло полум'я, старша з дівчаток вибігла з квартири, а от бабусі та молодшій дитині не вдалося врятуватися.